Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Команду затриманого російського танкера «Нейма», який блокував українські військові кораблі у Керченській протоці, відпустили додому. В СБУ пояснили, під час слідчих дій з'ясували, що цей екіпаж не порушував норм морського права і законів України. Водночас саме судно залишиться в Ізмаїльському порту. Нагадаю, напередодні СБУ спільно з військовою прокуратурою затримали російський танкер «Нейма», який зайшов у порт Ізмаїла. За даними правоохоронців, він брав участь у блокуванні українських військових кораблів у Керченській протоці в листопаді 2018 року. Власник судна, щоб приховати причетність до злочину, перейменував його на «Ніка Спіріт». На сході країни зберігається перемир'я. На Донеччині відновлюють будинки, пошкоджені ворожими обстрілами. Рятувальники латають і заново покривають дахи, склять вікна і реконструюють простінки. На тепер ремонтні роботи тривають у Лебединському, Бердянському, Гранітному, а також у містах Мар'їнка та Красногорівка. Ці населені пункти розташовані дуже близько до лінії зіткнення. Уже відновили понад 1000 приватних помешкань на Донеччині. Американський журналіст-розслідувач Джон Соломон став цього тижня ньюзмейкером і для США, і для України. Він уперше публічно написав про спробу команди спецпрокурора Мюллера отримати компромат на Дональда Трампа завдяки переговорам з командою захисту бізнесмена Дмитра Фірташа. Зокрема, Соломон з'ясував, що заступник спецпрокурора Ендрю Вайсман пропонував скасувати кримінальні обвинувачення, які Фірташу висунули у Сполучених Штатах в обмін на свідчення проти глави Білого Дому. Чому команда Мюллера пішла на такий крок, Джон Соломон розповів ексклюзивно нашому телеканалу. Схоже, команда Мюллера зрозуміла, що досьє тіла не таке вже й серйозне, і треба ще хоч щось знайти. Тож вони зробили спробу змусити пана Фірташа піти на угоду зі слідством. Ендрю Вайсман запропонував дати свідчення, але у пана Фірташа і не було такої інформації. І він відмовився щось надавати, бо не мав того, що вимагали. Чому в Америці така увага зараз до цього? Бо ж ми бачимо, що команда Мюллера із самого початку розуміла слабкість цієї справи і потребувала, щоб додався якийсь зірковий свідок і приніс їм докази. Без дозволів і з неоформленими працівниками. Так, на Закарпатті службовці лісництва заготовляли і продавали деревину. Реалізовували необлікований кругляк місцевим деревоприробним господарством. На територіях державних підприємств працівники СБУ виявили велику кількість незадокументованого круглого лісу і устаткування. Одному з організаторів схеми оголошено про підозру. На оборудці посадовці лісництва заробили понад 300 тисяч гривень. У столиці запрацювали евакуатори. Авто, припарковані з порушеннями, ризикують опинитися на штрафмайданчику. Чи допоможе це звільнити місто від заторів, дізнавалася Ольга Клюєва. Я не нарушив. Чому я должен нести штраф? Ці слова інспектори з паркування чують чи не найчастіше. За багато років безкарних порушень дотримуватись правил парковки українці просто відвикли. Люди звикли до хаосу на дорогах, звикли паркуватися, де їм здумається, менше ходити пішки, тому такі ситуації виникають кожного дня. 2, 3, 5 на день. Дехто кожен каже, спочатку зробити паркувальні місця. Дехто каже, я звик тут стояти, всі стоять, і я хочу. Я не хочу ходити пішки, чому я повинен йти 500 метрів, якщо я можу зупинитися і одразу піти до магазину. Разом з інспекторами з паркування у середмісті з'явилась і важка артилерія – евакуатори. За добу з центру Києва на штрафмайданчик відвозять до 20 автівок порушників, які припарковані прямісінько під знаком заборони. Тепер за таку розкіш доведеться сплатити чималі гроші. 1500 гривень мінімум. Це залежить від кількості днів, скільки автівка проведе на шахмайданчику. Перша доба 144 гривні, кожен наступний день 120 гривень. Поки що ми не отримали ні одного звернення щодо скасування, якісь звернення або оскарження. Багато часу і грошей тепер доведеться потратити власникові цього авто, яке простояло на смузі громадського транспорту 5 годин, а водій так і не з'явився. Інспектори кажуть, що евакуатори – найкращі вихователі водіїв. Лише за 3 тижні роботи залишених у недозволених місцях автівок стало менше. І це суттєво полегшує рух транспорту в години пік.
Дуже багато тут автомобілів було напарковано, ми їх всі оштрафували, деякі евакуювали. І приблизно до вечора ми цю смугу вже звільняємо, щоб у годину пік тут міг вільно рухатись громадський транспорт. Щоправда, самою лише евакуацією автівок проблему заторів не вирішити. Адже в центрі Києва критично не вистачає легальних місць для паркування. Саме цим найчастіше водії і виправдовують порушення правил парковки. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Надія, що помирає. В Ужгороді вже 3 роки люди з обмеженими можливостями намагаються власноруч побудувати реабілітаційний центр. Сам проєкт народився ще 2011 року. Відтоді активісти роблять усе можливе, щоб мрія стала реальністю. Але нині будівництво забуксувало. Чому, дізналися мої колеги. Кілька років тому ця стара котельня була справжнім сміттєзвалищем. От і виникла в Сашка ідея облаштувати на її місці реабілітаційний центр. Адже приміщення для занять спортом людей з обмеженими можливостями в Ужгороді немає. Мені допоміг невідомий архітектор намалювати цю, що я хочу. Це був 2 листочки. Я зібрав команду, я теж не чекав. Близько 15 чоловік команда була. Кілька років знадобилося Олександру, щоб зацікавити місцеву владу. Разом з однодумцями та спонсорами виготовив проектно-кошторисну документацію. Проект підтримав Держфонд регіонального розвитку. У 2016-му тут урочисто заклали капсулу часу. Пообіцяю, в 2019 році, 19 червня ми вдовжили цей центр відкриття. А тепер ми бачите, 2019 рік – це липень, а нема відкриття. Уже вдалося частково звести стіни, перекрити дах та провести комунікації. За проектом – будівля двоповерхова. На 6 залів для пінг-понгу, паверліфтингу, фехтування. Нині на рахунках реабілітаційного центру 3 мільйони. Гроші надав Фонд регіонального розвитку. 10% – місцевий бюджет, 500 тисяч дала – область. Проте більша частина робіт та затрат ще попереду. ОДА готова підтримати проект і надалі, однак розраховує на допомогу спонсорів і активну позицію міської влади. В разі, якщо є збільшення фінансування за кошти місцевого бюджету, то безперечно обласна комісія з Державного фонду регіонального розвитку з розгляду проєктів буде так само фінансувати цей проект більше. Для завершення проекту необхідно ще понад 50 мільйонів гривень. Тим часом потреба в такому реабілітаційному закладі зростає. В державі ще немає таких реабілітаційних центрів. Є ініціативи в різних областях, де люди-ветерани згуртувалися. Олександр, не здається, регулярно звертається до чиновників, пише політикам, підприємцям. Хлопець вірить, що тут, у реабілітаційному центрі для інвалідів, невдовзі переріжуть червону стрічку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Двоє альпіністів загинули у швейцарських Альпах. Трагедія сталася на висоті понад 4 тисячі метрів неподалік вершини відомої гори Матагерон на кордоні Швейцарії та Італії. Двоє людей зірвалися зі скелі після того, як на них упав камінь. Імена загиблих встановлюють. За деякими даними, один із них був гідом. У Румунії створять музей «Жахіть комунізму». Відповідний закон підписав президент країни Клаус Йоганіс. Експозицію розмістять у будівлі парламенту в Бухаресті. Вона розповідатиме про реалії соціально-економічного та культурного життя Румунії 45-89 років. Мета – інформувати громадськість про злочини комуністичного режиму. Фінансуватимуть музей з державного бюджету. Залізничний рух у Бельгії під загрозою через аномально високу температуру. Від спеки колії розпеклися до 55 градусів за Цельсієм. У небезпеці і сенсорні датчики, які передають до контрольного управління інформацію про перебування потягів. У ці дні на роботу вийшли додаткові бригади для перевірки стану залізничного господарства. Крижані смаколики у зоопарку Британського Бристоля рятують підопічних від спеки. Стовпчики термометрів майже по всій Європі досягли рекордних показників. Щоб допомогти впоратися з аномальною температурою, пінгвінам і папугам у звіринці видали воду та харчі в крижаних блоках. За словами працівників зоопарку, призвичаювалися тварини до нового меню недовго. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.